Аби долучити свій вогник до загальнодержавного поминального вогню, добинчани зібралися на Майдані Незалежності. Там склали і молитву за упокій замордованих великим голодом українців. Згадували про всіх, про катів з осудом, про померлих зі співчуттям, про тих, хто рятував від голодної смерті ближнього з гордістю. Тетя Оля свиням наварить картоплі, бо менше мали голоду, терпіли голод, і візьме в підвал гарячої і їм роздає. А свекруха кричить: «Олько, ти сама з ними скоро підеш?» А вона каже: «То й піду». Та, що по батькові у мене бабуня Марія Івановна Черненко, так вона від голоду померла, і батько помер, дід з бабою, і семеро дітей померли. Ну, вони так всі, ну, їсти було нічого, всі опухли, всі помирали поступово. А навіть у сусідніх хатах були такі випадки, що їли людей. Сьогодні відкрито левову частку архівів. Вони не лише викривають підступність і нелюдське обличчя правлячої тоді комуністичної влади, але й розповідають, на які крайнощі безвихідь штовхала людей. Батьки таємно від прикордонників клали немовлят в ночва. Ночви дерев'яні такі от корита, яких і хліб місили, і дітей купали, і пускали за течею по корчику, щоб з другого боку вже, де була західноукраїнська, польська земля, щоб цих діток ловили і брали в сім'ї, і виходжували, вигодовували. Найстрашніше те, що Великий Голод був штучною, цілеспрямованою акцією, яка мала на меті одне – знищити українство як націю, а українського землероба як самодостатнього, а значить незалежного громадянина. Більше 10 мільйонів людей, які не знають, чого вони загинули, на такій прекрасній землі, як Україна, родючій землі, робили все для того, щоб знищити українців. З року в рік запалювати поминальні свічки у День пам'яті жертв Голодомору означає передавати з покоління покоління правду про минуле, аби застерегти майбутнє від подібних трагедій і бути впевненим, що кожне наступне покоління складатиме свою молитву за замордованими голодом. А це значить, що свічка пам'яті не згасне ніколи. Світлана Федик, Сергій Вознюк, інформаційна програма «День».